Salutations à tothom. Us llegiré el poema de la Felicia Fuster en dos idiomes. Primerament en українець. Не позбавляй мене. До миті, як зціпенить мене величного ритму, геометрія смерті, не позбавляй мене. Не позбавляй мене ні часу, ні слів, що їх замерзлі навіть я зігрію. Я знаю, що мій спів тепер не злине до орбіт найнижчих, і світ мене засмутить. Хай, лиши мені той гомін у голові, де повінь свята і мостів ще крила. Білою лиши мене, вапном обгашене чи ні, пусте, ніщо й ніскільки, з ногами босими. Ходити вмію я, босоніж, і не тільки, і знаю ще, важливим є лише минуще. Y ara us llegiré el poema en рус. Не обнажайте. Пока великий циркуль не вписал меня в окружность неподвижной смерти, меня не обнажайте, не лишайте времени и слов моим дыханием отогретых льдинок. Знаю, голос мой не вырвется сегодня в атмосферу, и будет мир тяжел. Неважно, меня оставьте. Мне оставьте головокружение праздничное и крылья мостов, оставьте меня белой, гашеной известью, горящей, малой горсткой, нет, ничем, и с обнаженными ступнями. Я босиком ходить умею. И не только. А еще я знаю лишь то, что исчезает. Важно.